Добрий вечір, Славутич. Знову є питання, і знову у нас в гостях мер міста Юрій Фомічев. Юрій Кирилович, ви готові відповідати? Добрий вечір, Славутич. Ми завжди готові відповідати на питання. Дякую вам за вашу активність. Працюємо. Чернігів без святомаскування і живе нормально, а нам це обов'язково нужно? Смішно, грустно, ліхтарики, високий травматизм. Чи треба світомаскування, Славутич? На рівні військової адміністрації ми мали Раду оборони Вишгородського району і обговорили це питання. Насправді військові не є такими категоричними щодо світломаскування. І ми домовилися, що кожна громада буде визначатись самостійно, принаймні щодо зовнішнього освітлення. Тому зовнішнє освітлення в Славутичі працює. Працює в режимі від потемніння і до 23-ї години. З 23-ї години ми вимикаємо зовнішнє освітлення, окрім деяких локацій, де воно нам потрібне, тому що в нас комендантська година. Тому що не треба виходити за межі свого будинку. Якщо ми кажемо про світломаскування вдома, і це заважає вам жити, то ще раз повторюю, військові не наполягають на тому, щоб воно у нас відбувалось. Але що стосується світломаскування міста, з 23-ї години зовнішнє освітлення буде вимикатись, тому що це комендантська година. І нашим правоохоронцям так легше працювати, коли вони бачать, хто з ліхтариком, куди йде, ви зразу помітні, і вас зразу запитають, чому ви порушуєте режим комендантської години. Все дуже просто. І подякувала за включення світла. До речі, це не запитання, це подякування. Коли будуть працювати світлофори, дорога біля офісу ЧС перейти інколи неможливо. З понеділка ми плануємо вімкнути світлофори. Поки що в тестовому режимі, можливо, також з відключенням на нічний період. Але ці плани є. Тому з понеділка чекайте, що світлофори і біля офісу ЧС, і біля 4-ї школи запрацюють. У нас розпочався освітній процес, діти ходять до школи. Тому цей світлофор також є абсолютно доречним вімкнути. Про переселенців. А скільки їх у нас в місті? Так багато ми про них говоримо, привозимо гуманітарку, привезли. А скільки переселенців в Славутичі і звідки? На сьогоднішній день у нас зафіксовано офіційно більше 1000 переселенців. Це 1072 особи, якщо я не помиляюсь, на вчорашній день. Можливо, трошки цифра не така, але плюс-мінус 10. Да, в пам'яті так. Саме так. Вони у нас ранжировані по тому, хто є працюючий, хто не працюючий. До речі, не так багато потребують працевлаштування. Лише трохи більше 80 з усіх, хто приїхав. Інші або знайшли роботу, або це люди старшого покоління, або це жінки з дітьми. Є переселенці з Енергодару, про який ми так часто кажемо, тому що в нас є дружні партнерські відносини з містом-супутником, і це логічно, і це розумно. І ми готуємось до евакуації з міста Енергодара, в тому числі в Славутич, визначаємо локації, знаходимо ресурси для того, щоб ці локації були більш-менш забезпечені якісно. Наразі сьогодні всі переселенці, які є в Славутичі, всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані, вони мають житло. Вони мають житло, живуть у рідних, близьких, вони не використовують громадські будівлі, які не придатні для житла. Але ми плануємо це, запит на таку дію є, є запит на житло для переселенців на майбутнє, тому що попереду зимовий період, непрості моменти активних військових дій, в тому числі в частині контрнаступу Збройних сил України, тому цей наплив з юга будуть переселенці. Наплив, скоріш за все, буде. Ми до цього готові. Ми отримуємо гуманітарну допомогу і її розподіляємо саме серед цих людей, про яких я вже згадав, які вже є в Славутичі. Навіть вчора була така гуманітарна допомога від наших постійних вже друзів, від фонду АІСМ. Знову ми отримали медичне обладнання, за що їм безмежно вдячні, достатньо велику кількість таких важливих медикаментів, не ті, які зазвичай є в усіх аптеках, а які справді в дефіциті, тому працюємо далі. Ну, а ті продовольчі набори, які були доставлені, будуть направлені саме внутрішньо переміщеним особам. Про лікарню згадали, і чи будуть у нас все-таки дитяче відділення, і чи будуть у нас пологи прийматися у нашому місті? Я обіцяв про це декілька слів сказати, хоча саме питання переадресував нашому новому генеральному директору, молодій людині Георгію Лавигіну. Він зараз очолює нашу лікарню, і я думаю, за декілька тижнів розбереться з усіма оргпитаннями і дасть відповідь.
Але ми маємо розуміти, як сьогодні працює система медичних гарантій для нас з вами. Є пакети послуг, за які НСЗУ сплачує кошти лікарні, на які лікарня сплачує заробітну плату. Комунальні платежі ми забезпечуємо за рахунок міського бюджету і таким чином надаємо послуги населенню. Якщо ми кажемо про пологове відділення, ми намагалися його зберігати. Навіть певний час тримали людей на зарплаті наших акушерок, без лікарів, без пологів, але відділення тримали. Ми маємо досвід пологів під час ізоляції. 30 маленьких славутичан, українців народились в Славутичі, але це, скоріш, вимушена міра, ніж якісна робота. Чому так? Тому що для того, щоб пологовий будинок функціонував якісно, ми всі з вами, потенційні батьки, хотіли б, щоб це була послуга високої якості. А для цього треба відповідні фахівці. І навіть якщо ми виділяємо з міського бюджету, з наших з вами коштів, ресурс для того, щоб стимулювати таких класних лікарів, ми будемо доплачувати за те, що ви є в Славутичі, то в них не буде стільки роботи, щоб вони зберігали свої навички. Практики не буде. Ми маємо більше народжувати. Ну, уявімо, що ми продовжуємо в тому ж темпі народжувати, це до 200 дітей в рік, це менше, ніж одна дитина в день. Тобто навіть не щодня лікар практикує. Одна дитина на два дні. А таких лікарів має бути не один. Це має бути цілодобова допомога. Гарантія, це мінімум 4. Це означає, що 4 лікарі працюють навіть не раз в день. Всі вчетверо. Тому кваліфікацію вони свою, на жаль, втратять. Не треба маніпулювати на цих речах. Ми ж з вами домовилися ще про маніпуляції. Тому що це дуже чутливо, коли ми кажемо: о, і народити вже нема де в Славутичі. Народити є де, бо є гарний перинатальний центр в місті Чернігові. У нас є достатня кількість автомобілів швидкої допомоги, які терміново, якщо є така потреба, відтранспортують в місто Чернігів. Ми консультуємо наших породіль про те, що треба завчасно придбати про свої пологи, звернутися до перинатального центру, встановити ті планові дати народження і поїхати народжувати. А для цього в нас є міська програма підтримки породіль. 15 тисяч гривень ми фінансуємо при народженні дитини, 5 до 10 після, для того, щоб і компенсувати в певній мірі ці незручності, а натомість дати якісну послугу через класний перинатальний центр. Особисто переконався в цьому, тому рекомендую користуватись ним. Ми забезпечуємо транспорт, ми даємо матеріальну допомогу і ми маємо достатньо на близькій відстані якісний перинатальний центр. Я вам скажу, в великих містах-мегаполісах час доїзду до пологового будинку, пологового відділення такий самий, як від Славутича до Чернігова, до перинатального центру. Це треба враховувати. Тому я просив би на цьому не спекулювати, а більше народжувати. От якщо буде 400 пологів в рік, тоді ми можемо повернутися. Місця у нас вистачає. Як показала наша ізоляція, фахівців у нас також є. Але ми маємо з вами над цим працювати. Щодо дитячого відділення, тут питання більш актуальне. Хоча історія та сама. Має бути пацієнтопоток для того, щоб достатньо було коштів на фінансування. Але це питання більш ширше, і ми його з новим генеральним директором обов'язково обговоримо і спробуємо знайти шляхи вирішення, щоб все-таки стаціонар, хоч невеличкий стаціонар дитячий, в нас з'явився. Хоча для цього теж треба фахівці, і вони мають бути кваліфікованими і отримувати знову ж цю практику постійно і регулярно. Сьогодні такого пацієнтопотоку дитячого у нас немає. Немає. І знову ми маємо дивитись на організацію системи охорони здоров'я, як вона побудована і як вона має працювати ефективно. Це питання ще у нас розглядається. По пологовому будинку, я вже відповів, ми маємо розуміти ті потреби, які в нас є. Ну, того ж, 500 дітей у нас за кордоном знаходиться, так що і будуть діти, будуть лікарі. Чи буде працювати басейн в цьому році, і як ситуація з дельфіном? Басейни плануємо, щоб працювали. Дельфін, до речі, приємна новина, вже в режимі введення в експлуатацію, передачі, повернення в місто після реконструкції. Я сподіваюся, що за
там, місяць-півтора, ну максимум два, ми врешті-решт отримаємо його юридично і зможемо року, запустити в роботу, бо він справді якісний, класний, і я хочу, щоб він почав працювати і приносити задоволення слободичанам. Лазурний готується до опалювального сезону, як тільки з'явиться теплоносій, ми почнемо його роботу, басейн в роботу планується. І два питання, які були в прошлий раз, але хочу, щоб ви відповіли на них. Дорога на Мікшуновку. Чи буде все-таки організована запрет для провозу власників пісковозів і проїзд через наше місто? Можу додати власне враження. Я у понеділок був там в котеджах, і в 20:30 два пісковози створили такий шум, що реально нагадувало приліт. Ми не можемо повністю закрити дорогу. Ми спробуємо в черговий раз, не в перший раз, обмежити навантаження на цю дорогу відповідними знаками, які мають бути обґрунтовані, регламентовані, і далі контроль за Укртрансбезпекою. От тут треба розуміти, ми вішаємо знак обмеження, певна кількість тонн на вісь, більше не можна, тому що дорога для цього не використовується. А далі контролює все це Укртрансбезпека. З виїзними вагами ми не можемо навіть свої ваги встановити, бо це не наша функція. Тобто дуже багато бюрократичних і регламентованих речей, які треба враховувати. Далі Укртрансбезпека фіксує, що це порушення, виписує штрафи відповідні адміністративні і їде. І знову ситуація залишається сталою. Вони поїхали. Тому тут більш все-таки ефективним треба вести діалог про ремонт цієї дороги. І мені здається, що питання їзди пісковозів в більшій мірі стосується потім якості дороги, яка залишається після них. А ми маємо прийти до ремонту цієї дороги. До речі, обіцяв про це сказати в ефірі в коментарях до мого допису в Фейсбуці. Ми плануємо ремонт дороги на Мікшунівку в цьому році, так само, як і щорічно. Нагадаю, що не так давно ми її прийняли на баланс міста, визнали як нашу, хоча могли б цього і не робити, бо вона, в принципі, за межами міста. Але ми розуміємо, що велика кількість славутичан має свої господарства в тій самій Мікшунівці, в дачному кооперативі, тому користуються цією дорогою, і з цієї причини ми забрали її собі на баланс. Хоча, ще раз повторюю, це для нас велика, вибачте, обуза. Ми працюємо з цією дорогою, вона не так активно ремонтується в цьому році по об'єктивним причинам. В чому саме справа? Асфальт ми можемо отримати, коли за нього заплатимо. В нас є певний ліміт, на який ми домовились з заводом, це 60 тонн, який ми беремо, потім сплачуємо і беремо нову партію. Але в цьому році ми маємо війну в країні. Війна дуже дорога штука і бюджет має витрачати багато коштів. Не місцевий бюджет, державний бюджет. Але рахунок казначейський, він єдиний, він складається з усіх бюджетів. І коли навіть ми намагаємось сплатити за асфальт, ми маємо чекати певний період часу, коли ця проплата буде здійснена. Тобто механізм працює так. Ми взяли асфальту 60 тонн, поклали платіжки на оплату і чекаємо. І це займає в середньому місяць. Тобто від того асфальту, який ми взяли перший день, і до грошей, коли отримав завод за цей асфальт, за ці 60 тонн, проходить десь місяць. Тобто ми маємо потенційно 60 тонн асфальту на місяць в Славутичі. Це ніщо. Ну, треба розуміти, що це дуже мало. Тому і темпи ремонтів такі низькі. Ми готові працювати ефективніше, більше ремонтувати наших доріг в місті, на Мікшуновку і навіть частково виходити на дорогу, яка йде на Якір. Але для цього нам треба асфальт. Асфальт ми можемо брати в обмеженій кількості без передоплати, сплачувати за нього і рухатись далі. Тому чергова партія асфальту буде отримана. Сподіваюсь, ми збільшимо цей ліміт і будемо працювати тоді над тим, щоб швидко відремонтувати дорогу на Мікшуновку. Дорога в ремонт планується, але темпи, на жаль, в цьому році дуже занизькі, не по причинам Славутича, а по об'єктивним причинам війни в країні. Не можу робити ремонт ще частково і за счет пісковозів? Ми ведемо з ними про це діалог, про це я вже казав на минулому ефірі, що нам треба вийти з ними на діалог, щоб вони приймали участь у утриманні цієї дороги. Це найкраще буде. Да. І, будь ласка, напам'ятають, невже ви не вірите, що у Славутичі була в окупації? Медаль вам за що дали? Русські були 3 дні, а сиділи ми без хліба і світла скільки днів. У нас є загиблі і полонені. Так ми були в окупації? Ну, медаль ніхто не давав, є указ про орден. Указ, да. Але десь той орден є. Я казав хлопцям нашої територіальної оборони, що це їх орден. Це справедливо, бо справді вони боронили місто.
Чи були ми в ізоляції, чи були ми в окупації, це вирішує ізоляції були. Військова адміністрація. Ми про це казали, що рішення приймає військова адміністрація. Є певні критерії, якими вони керуються. Якщо хтось так наполегливо хоче це з'ясувати, краще спрямувати свій запит саме в цю інстанцію. Ну, не приймає рішення міський голова і навіть не подає якісь документи для того, щоб обґрунтувати. Запит ви давали, ви запит ще переспрашували. Да, ми запит давали. Ми й давали, до речі, своє повідомлення про те, що ми чекаємо фінансування по 2000 на кожного мешканця. Все-таки ми його подали на все місто, але наразі не отримали цього фінансування, ну, скоріш за все, по тій самій причині. Тому, якщо у вас є бажання з'ясувати, краще звертайтесь до військової обласної військової адміністрації за цими роз'ясненнями і отримуєте всі критерії дуже чітко. Свою думку про це я вже сказав. Я вважаю, що ми в порівняно з іншими громадами того ж Вишгородського району, треба розуміти, що Вишгородський район – це не тільки місто Вишгород, да, а це і Славутич, це і Димир, це і ті села, де справді були гарячі дні, бойові дії, повна окупація. Іванків, який з перших днів був під окупацією. Тому ну, ми маємо все розуміти в порівнянні. Нам було важко, ми великі молодці, ми вистояли, в нас справді була ізоляція довгий період, в нас був один-два дні, коли окупанти нам заважали жити, але були на околицях, тому трактовка, в якому стані був Славутич, саме на цьому і базувалася. І це треба враховувати. І тільки що мені передали оператора, оцю запис зробили в центрі міста, знову вандалізм. Що з цим робити? Ну, ця стела Дружби народів, як ми так звикли називати, стала, мабуть, такою нашою стіною прояву своїх емоцій. Я так розумію, що ми хочемо змінити Москву на Херсон, але ну, точно не варто це робити через те, що ми проявляємо от такі акти вандалізму, коли ми намагаємось знищити те, що в нас є. Чи варто там залишати Москву? Проведемо обговорення, проведемо цей диспут. Ні, Москву не треба залишати. Там ні в серці, ні там. В серці точно її вже немає. Так. Я переконаний в цьому на 200%, що в серці українця Москви не залишилося. Чи треба її прибирати саме з цієї стели? З пам'яті. Обговоримо. Але точно не треба актами вандалізму проявляти свій патріотизм. Це не є патріотизм, це є невихованість. Це є демонстрація того, що ми не таке суспільство хочемо сформувати. Тому не ганьбіть українське суспільство, не робіть цього. Працюйте з дітьми, виховуйте їх. І наша традиційна рубрика «Ми чули». Пішла брехня по селу. Ми чули, що у центрі не буде магазина «Простор» і аптеки. А що буде в центрі? Ми ж домовилися, що якщо це правда, ми маємо підтверджувати. Так. І це правда. Так. І це правда. Не буде магазину «Простор». Приміщення це є комунальною власністю. Договір оренди був закінчений, проведений аукціон, і інша компанія виграла цей аукціон. Очікуємо, що там буде ще одна аптека. Міста аптек. Ми чули, що в Славутичі йде суд про розкрадання коштів на будівництво вбиральні. Вбиральні роботи, суд йде, а чи повернули документи? Документи знаходяться в суді, давайте дочекаємося його рішення. Не буду коментувати, поки немає цього рішення. Вбиральні працюють, вже маємо певні проблеми з нашою поведінкою в цих вбиральнях. Туть, яка потрапила до вбиралень, і ДСНСники, наші хлопці швидко на це реагували. Вбиральні працюють, суд триває, по результатам суду впевнений, що всі про інформацію дізнаються. І саме головне, ми чули, що в виконкомі отримують великі гроші, 300 тисяч за півроку, а премія від 30, ні, на премія на оздоровлення від 30 до 50 тисяч. Як вам устроюється? Ми не тільки чули, а й бачили, тому що ця стаття влетіла, мені здається, всі соціальні мережі. Да, і тут варто звернути, знову ж таки, трошки роз'яснювальної роботи, варто звернути на заголовок цієї статті, бо вона звучить так, мера Славутича, премія вдвічі більше, ніж оклад. Пам'ятаю, що звучить саме так. Ну, тут є трошки брехні. Оклад мій 11 тисяч гривень. Моя премія складає 135%, маю я ще певні надбавки, не пам'ятаю всі, відверто, чесно кажу, але в мережах всі ці розрахунки є, бо ми їх надавали. Ми цього не приховуємо, і ситуація для Славутича і виконкому виконавчої влади, міського голови і його заступників є сталою з 2020 року
з нової каденції депутатського корпусу. Бо саме депутатський корпус, сесія міської ради визначає розмір премії для всіх працівників виконавчого комітету. Він справді такий є, який там написаний. І я завжди кажу, в мене велика заробітна плата, я дякую за це славутичанам, бо ви мені її сплачуєте. Були закиди, чи витрачаємо ми на ЗСУ свою зарплату. Я категоричний прихильник того, що я про це розповідати не буду, і ті, хто отримують від мене цю допомогу, також знають цю позицію. Бо часто питають, чи можемо ми про це написати. Ні, не можете. Бо я вважаю для себе це табу. Я не маю цим хизуватись чи робити на цьому певний піар. Який це відсоток, ну теж казати не буду, але достатність тієї суми, яку я отримав. А зарплата в мене справді така, я отримую більше 50 тисяч гривень на місяць і маю певні соціальні виплати на оздоровлення, коли йду в відпустку. Тому все, що там написано, правда, окрім трактування, як це звучало. Премія вдвічі більше, ніж оклад, це не відповідає дійсності. Дякую, на сьогодні все і до наступної п'ятниці. Дякую славутичанам, дякую за вашу активність. Так само спробуємо зробити текстову версію на моїй сторінці в Фейсбуці. Протягом наступного тижня задавайте свої питання, будемо відповідати на них, будемо більш детально розбирати всі ті плітки, які ви чули, ті, які будуть правдиві, ми їх так само будемо підтверджувати, а там, де треба буде дати додаткову інформацію, будемо її давати. Дякую вам, бережіть себе і нагадую, що ми входимо в непростий період осінньо-зимовий, не треба забувати про запаси води, про те, що гаджети ваші мають бути заряджені, про те, що ви маєте тримати запаси, якщо у вас є така можливість, газу, запаси сухого пального, запаси їжі, яка може бути довгого зберігання, тому що ми все це проходили. Давно про це не нагадував, хочу до цього повернутися. Можливо, комусь це стане в нагоді, і він згадає, що щось він ще забув зробити і запастись на випадок нестандартної ситуації, непростої ситуації. А найближчим часом ще поговоримо і про те, як ми будемо реагувати в опалювальному сезоні на наші виклики. Дякую всім. Сьогодні було нагадування, було відключення електроенергії. До побачення.